Мене звати Оля, і ви в мене на каналі про одяг секонд-хенд. У нас триває локдаун, тому я продовжую знімати свої домашні відео. І сьогодні хочу зняти другу частину про аксесуари, про мої сумки. Сьогодні буде акцент на літні сумки, оскільки вже літо не за горами. Тож, хочу вам показати, зокрема, і мої останні знахідки, які ви могли бачити в моїх попередніх влогах безпосередньо з магазину секонд-хенд, де я їх знімала, коли купляла. Отже, якщо вам ця тема цікава, залишайтесь зі мною і приємного вам перегляду. Перше, хочу вам показати ось таку 100% літню сумку. Вона солом'яна, тут солома поєднана з шкірою. Вона зовсім нова, куплена на ваговому секонд-хенді, дуже легесенька, заважила, мабуть, гривень 50. Тут ще зберіглася ось така от бірочка. Вказано, що це handmade, тобто ручна робота. І вказано, що вона зроблена з натуральних матеріалів. Всередині сумки ось така от бірочка з назвою бренду. Вона має одну внутрішню кишеньку. Ось така вона теж солом'яна. І дно у неї теж солом'яне. Кутики шкіряні і ручки шкіряні. Така от руда шкіра. Дуже прикольна, дуже акцентна. Кольори тут теж бежевої сині, дуже такі традиційні, дуже легко поєднуються, зокрема, з різними джинсовим одягом, з джинсовими сарафанами. Думаю, навіть з якимись такими платтями в квітковий принт буде виглядати красиво. Далі хочу вам показати ось таку косметичку. Можливо, це не зовсім косметичка, а тут були парфуми Bulgari. Оскільки ось тут є такий напис, і мені здається, що тут напис, власне, назва тих парфумів. І вона відкривається досить дивно, тобто вона відкривається не зверху, а ось так повністю. Тому не знаю, як вона, наскільки буде зручною, але, можливо, в подорожі тут можна якраз помістити паспорта. Якісь документи, дуже зручно, такі от, як чохол для паспортів, для документів можна використовувати. Вона теж зовсім новесенька, без жодного дефекту. І, напевно, я за неї заплатила гривень 10. Наступною хочу вам показати ось таку пляжну сумку від Polo Ralph Lauren. Ось вона така яскрава, фіолетова, з таким великим традиційним для цього бренду логотипом. І вишита четвірка. Не знаю, що ця четвірка означає. Теж дуже яскрава підкладка насиченого рожевого кольору. Ось тут є бірочка і вказаний бренд. Сумка зовсім нова, без жодного дефекту. І вона теж мені обійшлася не більше, ніж 100 гривень. Ну, вона така пляжна. Звичайно, я тут в купальник вдягатися не буду, але загалом покажу, як вона виглядає. Це одна з моїх найкращих цьогорічних знахідок – сумка від Kenzo. Дуже красивого кольору, такий от блакитний металік. Тут вказаний бренд. Одне велике відділення має, без жодної якоїсь кишеньки. Такого у нас середнього розміру. І повністю вона теж брендована, якщо придивитися, ось тут є написи Kenzo. Вони мало помітні, але вони є. Наступною
хочу вам показати ще одну пляжну сумку. Спочатку я думала, що це сумка шопер, оскільки у неї така от підкладка з матеріалу такого ж, як є великі клітчаті господарські сумки. Щоправда, вона тут однотонна, така от синя, яскрава. Але коли я її купляла, мені в коментарях написали, що це пляжна сумка, і, власне, ця підкладка для того, щоб якщо покласти сюди мокрий купальник, сумка залишалась сухою. Ось така от сумочка, вона середнього розміру, сюди рушник, звичайно, не поміститься, але якийсь крем сонцезахисний, купальник змінний або мокрий сюди можна класти, якісь такі дріб'язкові речі сюди прекрасно всі помістяться. І ось так вона виглядає. Хочу вам показати сумку від Lacoste. Щоправда, я думаю, вона не оригінальна. Ось тут є напис бренду, з іншої сторони теж є напис бренду. І всередині ось така бірочка, і вона, мені здається, неакуратно прострочена, і, власне, це видає, що це не оригінальна річ. Вона така от спортивна сумка. Але я її люблю брати в подорожі, в літак. Сюди усе необхідне можна скласти і кудись їхати в подорож. Окрім того, вона з такої тканини, як клейонка, водонепроникна, добре тримає форму. Хто займається спортом, теж дуже зручна. Я думаю, сюди можна помістити змінний одяг. Ще вам хочу показати ось таку сумку, вона плетена, шкіряна. Тут різні коричневі відтінки і такі от бежеві смужки. Це бренд Ara. Знаю, що цей бренд спеціалізується на ортопедичному взутті, але виявляється, робить він ще й сумки. Сумка доволі містка, оскільки вона така плетена, я думаю, теж ідеально підійде на літо. І останньою хочу вам показати ось таку кепку, куди ж літо без кепок, без різних панам, без головних уборів. Зараз дуже актуальним ось таким от написом. І тут дуже багато кольорів, тобто вона універсальна, підійде під будь-що, під будь-який купальник. І ось тут ззаді теж ось такий от логотип. Звичайно, вона до цього мого плаття не буде пасувати, але я її просто приміряю. Можна уявити, що я тут в якійсь футболці і в джинсах. Ось такий у мене сьогодні вийшов огляд моїх аксесуарів, моїх літніх сумок. Якщо вам сподобалось, обов'язково поставте лайк, напишіть в коментарях, яка сумка вам сподобалась найбільше, або ж яка сумка вам взагалі не сподобалася. Будь-яким коментарям буду рада, так само буду рада, якщо ви підпишетесь на мій канал, якщо ви ще досі не підписані. І до нових зустрічей!